Перший в Україні монумент воїнам, загиблим на Донбасі, відкрили сьогодні у Кривому Розі. Гроші на нього збирали всім містом. На відкриття приїхали бійці з різних куточків України. На площі біля пам'ятника більше 5 сотень людей. Серед них Євген Амбросімов. Боєць 93-ї бригади, відомий за позивним «Абрикос». Саме він став прообразом центральної фігури монументу. Ось цим пам'ятником ми хочемо дати свою, мабуть, большу-большу благодарність погибшим, ну а также и тем ребятам, которые сейчас стоят и охраняют наше спокойствие. Надія Гайдук втратила на війні сина. Він був в збитому під Луганськом літаку Іл-76. Пам'ятник дуже потрібний, щоб виростало нове покоління, виростало на прикладі, на подвиги наших дітей. Щоб вони гордились тим, що вони українці, що дуже велику ціну покладено за Україну. Гроші на встановлення монументу збирали всім містом. Конфлікт, коли закінчиться, неізвісно. А сьогодні ми вже маємо, скільки погибших. Україна повинна вміти, як і завжди вміла, чтити своїх героїв. Скульптор Володимир Токар зізнається, що скульптуру кожен, хто на неї дивиться, може побачити по-своєму. Працював він на неї 3 місяці. Каже, роботу супроводжувало безліч містичних моментів. Літак, аеропорт. Ну, отак от з'явилася ця тема, дві площини збитого літака, символ воріт, аеропорт. Ну і можу ще казати, ну, є така тема, сьогодні багато казали про те, що вони ангели. Так от це два крила ангела. Скульптура кіборга 4 метри висотою розташована в Тернівському районі Кривого Рогу. Біля її підніжжя на плитах прізвища загиблих криворіжців. Сьогодні їх 102. Дмитро Воронський, Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.